виділа, яка нянько вечері приходить, а нянько не видів, яка мамка рано встає. Це ще ніч, бо почули, щось зо мною сталося. Прийшла, думаю, та кажу, мамко, пак що є їсти? Іди сюди там щось візьми. Мамко, пак я там була, там ніч не є. А що? Ну, пак не знав, я на 2 дні варила. А я відав я свою мамку. Мамко, пак я ся родила в зимі, но покай никай, буцки не літають, капуста не росте. Ну, от кіт я ся взяла. А мене моя мамка сьогодні не вела на гриби. Йду я хащу втечу, кусь говорить. Я ближе, а в тобі ляки з мухомором. А що говорять? Біляк каже, ей, бандера, кусь по шапці дістане. А мухомор, кусь по шапці дістане, а в кузі годниця овіся варити буде. Чили добре, це знаєте, що таке щастя? А що? Знаєте, це не знаєте, ну вплив вам. Щастя то летіти, сити, бути, браті, но коли їх дома не. А моя мамка Маша свій. Чого? Бо я саме неваляшний сарахман. Ой, та й все щастя! Ви видели, що мій брат творять!